Друзі, ранок на Сіверцентрі нарешті розпочинається і розпочинаємо гостьову студію. Але спершу хочу нагадати вам, що ми працюємо для вас у прямому ефірі, тож можете подзвонити нам та задати питання, які вас турбують. Номер телефону дуже простий – 67 87 33. Також можете писати нам у Фейсбук та у соціальних мережах. Іван… У Фейсбуці у нас спільнота дуже просто називається «Ранок Сівер». Ранок на Сіверцентрі, але шукаєте латиницю «Ранок Сівер» і одразу потрапляєте до нашої спільноти, там у нас багато всього є. Ми викладаємо там різні фотографії, бекстейджі, там цікаво, заходьте, приєднуйтесь. Ну і, знаєте, як я казав на початку, ми дуже часто говоримо про… Ну, в дайджесті ми говоримо про тему громадського транспорту, бо постійно виникають якісь новини, якісь такі речі, які турбують наших мешканців міста. І сьогодні ми вирішили запросити людину, яку ми дуже часто цитуємо в контексті громадського транспорту. Це громадський активіст Тетяна Романова. Отже, Тетяна, доброго ранку. Доброго ранку. На громадському транспорті приїхали сюди? Так, да, звичайно, приїхали. Як? Нічого не трапилось під час поїздки? Слава Богу, ні, але дуже переповнені. Я пропустила кілька транспорту, маршрутів кілька, котрі мені так, підходять. Зараз всі на роботу їдуть. Ну так, це одна із тих проблем, в принципі, про які можна говорити. Спочатку нам тоді розкажіть, от чому ви вирішили займатися саме от цією справою, як громадський активіст, займатися транспорт, да. Транспортом. Так, наболіло? Да, спочатку все почалося з того, що наболіло. У 2014 році ми вирішили відстояти права пасажирів, тому що зрозуміло, що, по-перше, взагалі ніяких змін не відбувається. І відстояти права пасажирів саме в суді. Ми подали в суд на дії з боку міської влади. Що за проблема була? Там було прийнято неправильно, там не по нормам прийнято рішення про підвищення вартості на проїзд. Це коли ще з 2,50, мабуть, піднімалося? Так, там 2,50, виходить, що там, наче 3,50 було. Там виконавчий комітет це все прийняв закрито, ніяких повідомлень не було. От, і ми вирішили це відстояти ці права пасажирів саме в суді. І, власне, з того моменту все почалося. Я вирішила далі не покидати цю тему. І далі продовжувати відстоювати права пасажирів і, ну, в принципі, деякі тенденції, деякі такі позитивні моменти відбуваються вже зараз, в принципі, відбулися вже. Ну, щодо того підвищення, як склалося суд? Першу інстанцію ми виграли, але от апеляцію в Києві ми програли. Навіть так. Ну, ми ж бачимо, що ціни підвищуються. Ну, ціни зросли, але вже пройшло і 3 роки. Так, але насправді от, теж дуже позитивно було, тому що ми зібрали дуже багато людей, були масові акції під судом і зібрали дуже багато підписів. Я думаю, що це, в принципі, повпливало на рішення судді, тому що вона прийняла рішення все-таки на нашу користь. Ну і почалася співпраця, так розумію, з перевізниками і взагалі з міською владою. Зроблені певні кроки. Що було зроблено? Які дії, окрім того суда? Що ще було далі? Ну так, да, співпрацю це, в принципі, так можна назвати в кавичках. От зараз уже більш, мабуть, плідно там можна говорити про співпрацю, але раніше це була якась там супротив з боку перевізників, а з мого боку якась там боротьба. От, і, власне, да, на сьогоднішній день, от, в принципі, те, що можна сказати з позитивного, це от, ми маємо на сьогоднішній день систему GPS-моніторингу, коли людина, будь-який пасажир може або по мобільному телефону відслідкувати громадський транспорт, або ж по електронному табло. В принципі, у нас тільки одне да, на Україні поки що, але має бути як мінімум 5. От, і а працює, реально показує картину GPS-моніторинг? От сьогодні, наприклад, буду говорити на прес-конференції от щодо цього питання GPS-моніторингу, тому що є проблеми, дуже багато скарг. Це дуже гарний, насправді, інструмент, але якось невміло користуються. І перевізники, я не знаю, чи вони не розуміють, що це навпаки дуже це корисно. Це для них потрібно, так? Да, і це потрібно, вони можуть контролювати так своїх водіїв. І для управління транспорту, для представників от влади теж це корисний інструмент. Але ну, відбувається багато збоїв, і у людей втрачається просто довіра до цього інструменту. І ну,
перестають користуватися. Я часто користуюся і теж бачу багато збоїв в цьому плані. Або ж це машина, ну, автобус приходить, а в системі її нема, або ж, наприклад, взагалі нема в системі, але десь там показує, ну, не існуючі якісь автобуси, показує система. Ну, хоча що, насправді їх нема. Так, ще один недолік, який я помітив в працюванні цієї системи, що це взагалі цей додаток працює не на всіх платформах. Наприклад, на iOS його немає, на Windows не знаю, є він на Windows чи немає, на Windows фонах. Тобто ну, також деякі недоліки. Але якщо будуть більше електронних табло, тоді це вирішить питання. Я хочу нагадати, що у нас дуже актуальна тема. Ми говоримо про громадський транспорт з громадським активістом Тетяною Романовою. Якщо у вас є запитання, ви можете прямо зараз поставити їх у прямому ефірі. 67 87 33 номер нашого телефону. Дзвоніть. Я знаю, що ну, чернігівців точно це турбує. Якщо є запитання і ви у мережі знаходитесь, то ставте запитання у Фейсбуці «Ранок Сівер». Ну, а ми продовжимо далі. Які труднощі були під час от тих моніторингів, які проблеми виявили, що от та які взагалі такі перевізники чи йдуть на контакт самі перевізники і чи згоджуються вони на такі реформи? Угу. Ну от на самого початку, в принципі, можна те, що сказати, це от ну проблеми, труднощі, це саме супротив з боку перевізників і з боку влади, до речі, в деяких питаннях. От, але, в принципі, от на сьогоднішній день вже більше от частина перевізників взагалі просто в контакті зі мною, наприклад, і вони ці тенденції або ці якісь нововведення, які я пропоную, ну, спочатку, звичайно, що всіх шок, а потім вже вони починають співпрацювати. Деякі які перевізники... саме нововведення? От, окрім наприклад, моніторингу? Да, от, наприклад, система штрафів. Оце ця система взагалі в Україні, ну там і в Івано-Франковську є, от Чернігові і в Житомирі. В Житомирі вже після нас, після того, як ми запровадили. І завдяки от попередньому заступнику міського голови Кіріченка, в принципі, вдалося разом з ним це запровадити, так, цю систему. А що це за система штрафів? Тому що мало хто знає. Да, значить, в договорі є пункт, є додаток. Це ж система штрафів, значить, є перелік порушень, за які накладаються штрафи. Штрафи невеликим, це там 170 гривень, 340 – це за невиконання розкладу руху. Тобто, якщо ввечері автобус не виходить, значить 340 гривень – штраф за невихід машини. От. І, ну, і 170 гривень – це, наприклад, паління в салоні, розмова по телефоні, це естетично-технічний стан салону, там обірвані, наприклад, якісь сидіння, капає з даху або ще щось, або якесь сміття. Тоді зараз виникає питання, от якщо, наприклад, от людина, яка користується громадським транспортом, вона зараз, наприклад, бачить, що її водій курить чи балакає по телефону, куди їй звертатися, щоб зафіксувати цю проблему? Значить, якщо є така можливість, треба це зняти на телефон або сфотографувати і зателефонувати в управління транспорту зв'язку. Управління транспорту зв'язку має виїхати на лінію, зафіксувати цей факт. От, скласти акт. І перший акт складається просто як попередження. Якщо другий раз це от теж на цьому маршруті буде зафіксовано теж порушення, значить уже штраф. Це прописано в договорі. От, і, в принципі, на сьогоднішній день вже 50, я от взяла статистику нещодавно, 57 актів було за рік, ну, за майже рік, за 11 місяців було складено управлінням транспорту. А в основному це от 340 гривень це за невиконання розкладу руху і 170 теж багато. От, і в принципі, ну, перевізники сплачують, сплатили, в принципі, всі штрафи, які були виписані, на які були виписані акти. От, найбільшим порушником у нас, звичайно, ще є наш ДП «Пасервіс», це, в принципі, майже монополіст на ринку громадських перевезень. Ну, в принципі, мабуть, і логічно, що там найбільше перевезень. Більше водіїв, да. більше. Така проблема. Ну, я зараз буду говорити як, не як ведучий програми, а як людина, яка користується громадським транспортом. Ну, по-перше, не у всіх водіїв ще змінено ставлення до роботи. Вони
не завжди усвідомлюють, що вони надають послугу, а не просто їм треба накосити грошей за день. Тому виникають отакі моменти, там деякі водії якось поводять себе не дуже адекватно. Не всі, але такі є моменти. І потім оці гонитви на транспорті, що хто перший приїде на цю зупинку там і забере людей. От, тому що от їм треба зібрати суму за день. Як змінити цю систему, щоб такого не було? Щоб вони їхали чітко за своїм розкладом, щоб вони там розуміли, що вони надають послугу, що вони, власне, на роботі і адекватно спілкуватися, там, не знаю, не слухати шансон тощо. Значить, змінити ситуацію можна насправді. І це відбувається, дійсно, як ви зазначили, що це відбувається, оця гонитва, тому що вони просто заробляються. От скільки пасажирів перевезуть, стільки вони і заробили за день. А там потім до 7-ї вечора він зрозумів, що він вже на сьогодні заробив і поїхав додому собі, не? Да. І, в принципі, ну, там, після 7-ї вже не так багато людей. І там ганяти за 5 пасажирів в свій автобус теж не дуже вигідно. От, щоб змінити цю ситуацію може змінити введення електронного квитка. І введення от саме такої системи, коли місто наймає перевізників на обслуговування маршрутів. Тобто місто платить перевізникам за кілометр пробіг. Ну, тобто виходить, що вже перевізник не буде, там, і водії ті ж не будуть замотивовані там, збирати кошти, тому що вони вже, в принципі, заробляють нормальну суму там, або заробітну плату, яку і мають заробляти. От, і просто вони виконують свою роботу, ну, незважаючи на те, скільки пасажирів, може і один пасажир, але вони мають виконати от цей кількість кілометрів пробігу. От, коли місто наймає отак от перевізника, то ну, ситуація буде змінюватися насправді, тому що, ну, звичайно, що місто не буде платити, якщо не будуть виконувати поставлені умови. А наскільки це реально? Це не просто мрії? Це реально. І ну, в нас в Україні, в принципі, такої системи ще не запроваджено. Просто електронний квиток, там, наприклад, на комунальний транспорт, як і у нас зараз в Чернігові хочуть зробити. Поки що електронний квиток на комунальний транспорт. Але ну, було б розумно підходити до цього питання комплексно. Щоб і теж приватні перевізники до цього долучалися, і от місто. Ну це насправді дуже коштовна штука з боку міста. Ну це досить дорого буде коштувати, тому що це потрібно місту там закупити вже все обладнання. Або ж вже, якщо, от, наприклад, побачимо, що буде з комунальним транспортом нашим, потім можна вже якось поступово підключати перевізників приватних і далі вже створювати ось цю систему. От по такому шляху, в принципі, от про щось приблизного йдуть Житомириди. От вони зразу почали з комунального транспорту, тепер вони вже переходять поступово до приватних перевізників, підключають під електронний квиток і далі вже будуть отак от. До речі, наймати. Ремарочка про Житомир, я так втручусь в розмову ще. Я чув сам, що в Житомирі там вони і ціни то понижають, то там щось у них така ситуація. Наскільки у нас виправдана ця ціна 3,50? Ну, насправді, от, ну, та ситуація, яка на сьогодні, то, на мій особистий погляд, ціна завищена. Тому що у нас працюють багато там маршруток, котрі, і знову ж таки, неофіційна заробітна плата для водіїв. Ну, тобто, якщо от, так от це офіційно рахувати, те, що на сьогоднішній день, то це не виправдана ціна. Але якщо це все буде офіційно, біла заробітна плата, нормальні автобуси будуть закупати. От у нас, в принципі, є один приватний перевізник, який більш-менш працює відкрито, там, в білу, і закуповує от, громадський транспорт. Навіть от 37-й маршрут, 27-й. Так, нещодавно ми про це казали, бо такі приємні автобуси ці нові. Да. Тобто от 4 нових таких з низькою підлогою автобуси з'явилися. Так, нещодавно я читав відгук, вибачу, перевів вас. Що нарешті можна мамі з коляскою зайти до автобусу. Так, да, от буквально вчора. Да. Раніше... людині з обмеженими можливостями. Так, так. Тому да, що раніше цього неможливо було зробити ні у тролейбус, ні у автобус. Да, до речі, ну, це досить важливо, тому що
у нас в Чернігові, ну, взагалі, добратися кудись там з коляскою, ну, майже неможливо, якщо мова йде про громадський транспорт. Так, ну, і ще давайте продовжимо тему комунального транспорту. Є такий тезис, що оця закупівля 44 тролейбусів, чи там 40 з чимось тролейбусів, вирішить проблему громадського транспорту в Чернігові. Як ви ставитесь до цього? Так, да, мають закупити 41 тролейбус. 41. Так, да, і насправді я до цього відношуся досить позитивно. І взагалі, ну, мені подобається та діяльність, яку веде зараз начальник ЧТУ. От він взяв нову команду молодих енергійних людей, котрі, ну, заряджені на те, щоб, ну, працювати і робити громадський транспорт саме комунальний нормальним. От і з приводу цього я теж поставлюся позитивно, незважаючи на те, що це кредити, нам треба віддавати потім за це кошти. Але це підхід комплексний. Тобто це краще, коли закупити от 40 тролейбусів, поставити от ще, відкрити два тролейбусних маршрути, поставити. Які? Ну, планувалося от 12-й і ще там якісь нові відкрити, я вже не пам'ятаю. Ну і 12-й, от, в принципі, там, забрати у приватного перевізника. Тобто 12-й, як ходить 12-й автобус зараз, чи як? Так. Да. Але там от, трішки є питання щодо тролейбусних ліній, да, тому що там... Так, біля Ниви там не проїде. Біля Ниви, так, нема. Тобто це питання буде вирішуватися, або ж там якось буде по-іншому трішки ходити, або ж там будуть прокладати лінію. От. І тому, от, коли комплексний підхід, це вже буде краще, тому що вже тролейбуси будуть працювати, вже будуть приносити прибуток, який здавати, і тоді вже буде підприємство більш заробляти, і, звичайно, що, от, ну, легше погашати кредити. Тому що можна було піти іншим шляхом, наприклад, кожного року там закупати по одному-два тролейбуси, але, ну, це довго, це довгограюча. Довга, да, тема. І щодо закупівель транспорту, все ж таки повернемось до маршруток. Хоча вони вже себе так не називають, вони називають автобуси, навіть рути. Да. Там же ж було якась умова, що мають закупляти великі автобуси, а почали знову ж таки закупляти рути. В чому тут ситуація? Да, це от велика проблема, насправді, от сьогодні відбувається. Значить, ну, просто це невиконання. Коли от був конкурс, умовами конкурсу було, щоб був, наприклад, маршрут 25-й. Взагалі, навіщо маршрут 25? Це об'єднали два маршрути, 31-й і 25-й, зробили один, і була головна умова – це великі автобуси. На сьогоднішній день ми бачимо, що там половина рути, а насправді там вже от, люди, за останню інформацію, кажуть, що взагалі, ну, в основному рути ходять, хоча мають ходити от великі автобуси. Ну, це є, знову ж таки, порушення, і взагалі, ну, можна, в принципі, навіть і подати в суд на це все, тому що були умови конкурсу, які от поступово почали, ну, тому що, в принципі, перевізник виграв цей конкурс саме тому, що він показав, що в нього є автобуси. Згодиться такі. Згодиться на ці умови, так? Да, і в результаті от, ну, таких автобусів по факту нема. Угу. От. Ну, тобто, з цією проблемою треба якось боротися, а на сьогоднішній день чомусь влада, мабуть, що просто закриває очі на це все. А так що, які кроки плануються для того, щоб все це покращувати? Ну, з мого боку, я можу тільки от проводити якісь контрольні там моніторинги, якісь там рекомендації писати, ну, тобто, мабуть, там якось починати боротися з цим, але, ну, головна мета, щоб кроки були від міської влади, від управління, профільного управління, управління транспорту. От. Тому, в принципі, ну, я буду як максимально сприяти цьому, але ж от головна мета, щоб це мотивувало саме профільне управління. Ну, я думаю, що будемо бажати успіхів у цій справі. Дійсно, завдяки таким громадським активістам у нас є зрушення у проблемі громадського транспорту. Я сподіваюся, що так буде і далі. Бажаю наснаги і натхнення, щоб руки не опускалися. Я нагадаю, що сьогодні ми тут у прямому ефірі програми «Ранок на Сіверцентрі» говорили про проблеми громадського транспорту. Якщо у когось є думка, ну, якщо нас дивляться там хтось, представники перевізників чи ще люди, які мають до цього відношення, то, в принципі, ви можете також прийти до нашої студії і виказати своє бачення цієї проблеми. Ну, а
Далі ми будемо змінювати вектор нашої розмови. Після гарного, до речі, такого прем'єрного кліпу від Тартака і Арсена Мірзояна вже будемо говорити про мистецтво. Продовжується «Ранок на Сверхцентрі». Друзі, ну що ж, програма наша продовжується, і ми переходимо від теми транспорту до теми мистецтва. І нагадаю вам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож дзвоніть нам 67-87-33. Ну що ж, Іване, давай вже вітай нашу гостю. Ну, знаєте, хочеться поговорити про щось таке завишене, щось таке високе, щось таке красиве. Як твоя шапка. У нас в гостях... У нас в гостях художник, модельєр, дизайнер Вікторія Власенко. Доброго ранку, Вікторія. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, про себе. Взагалі, от тут це такий витвір мистецтва у мене, це все ваша робота, так? Да? Так, одна із. Одна з робіт. Так, трошки знаєте, розкажіть. Багато фотографій є, ми їх будемо показувати під час нашої розмови. Взагалі, от як ви почали цим займатися? Як ви себе характеризуєте? Як дизайнер, як модельєр, як художник, як... Як ви себе позиціонуєте? Хороший вопрос. Достаточно сложно ответить на данный вопрос в моем случае, потому что частично часть меня уходит в мой бизнес, да, где больше идет наклон в дизайн. Вот. Потом, скажем так, больше как хобби идет то, чем я занимаюсь, шью лично своими руками костюмы. Вот. Но есть какая-то художественная составляющая, там, например, картины, куклы, что-нибудь такое, но это уже когда вообще есть свободное время. Тобто різнопланова така. Хочу сказати в апаратно, щоб можуть показувати фотографії. А по-друге, у нас є також манекени, так можете подивитися, це все роботи Вікторії. Бачите? От, да. Да, это больше направление в данном случае, это направление, ну, костюмов, то, что было сделано годика три назад. Вот так. Три роки назад, і слід сказати зараз одразу, поки ми говоримо про ці костюми, що оцей костюм був використаний у філармонії, так, на презентації, не на презентації, а на сольному концерті Ольги Печко, а цей з... Тоже. Ні, а цей також був. Це був романтичний образ, а цей був образ більше використаний, тобто, для Вікторія співпрацює з також нашим режисером Дмитром Об'єднікової, так, і допомагає йому в оформленні костюмів, так? Правильно я скажу? Так. І якщо не помиляю, ще Аліса, Аліса в «Страні чудес». В «Страні чудес», так. Так, це те, що ми почали два проекти. Надіюсь, на цьому якби не закінчиться наше співпраця, да? Тобто ми ще знімаємо. Будем снимать периодически какие-то ролики, что-то в виде видеоклипов. То есть, ну, как бы это так, в будущем эта работа будет. Розуміло. Так, Вікторія, скажіть, будь ласка, де ви взагалі навчались цьому і де ви взагалі, ну, де вас поносило, так? Ну, это, наверное, мы вряд ли вместимся в эфир, но, ну, начиналось, скажем так, какие-то пробы пера первые, это все-таки еще со времен школы, то есть что-то там когда-то мы шили, я имею в виду в моем случае, что-то для себя, да, скажем так, за час до дискотеки. А потом был институт декоративно-прикладного искусства на факультете дизайна, вот. Потом у меня были больше творческие проекты на заказ, это то, что я работала в Украине. И потом, то есть... Скажем так, вуз в Украине я не закончила, то есть я начала там учиться, поучилась, взяла все, что мне нужно, и потом полностью получила высшее образование в Милане. Вот, на дизайне. Тут все серьезно. Да, то есть, ну там было, скажем так, вот костюмы — это немножко другое направление, а в Милане это было больше фэшн, то есть, скажем так, нас готовили для домов таких, как Dior. Так, а что вы тут робите в Чернігові? У меня свой бизнес здесь. Є амбіції, щоб піти далі у високу моду? У меня свой бренд есть здесь, в Чернігові, в Києві, а хто знає, магазин «Тераса», но не только он. Вот. І, ну, то есть, как бы в Києві я розвиваюсь, ну, скажем так, у меня почему двойное направление, то есть, у меня есть хобби, которое костюмы, то, что сделано моей рукой, да, и я занимаюсь также французской, итальянской одеждой на данный момент, но в будущем все-таки, ну, планирую запустить свою линию какого-то небольшого производства, вот, и, ну, как бы, вот так вот. Тобто, ці фотографії, що ми бачимо, це... Это Италия, это Милан.
Тобто це не ваша робота? Це моя робота. Це те, що шилось моєю рукою. Тобто просто я к чому говорю, що є різні два моїх направлення. Тобто те, що бізнес касається, це більше індустрія фешн. Тобто те, чим я займаюся останні два роки. Да? А вот это было еще до этого, то есть это еще времена Италии, когда я училась. Ну, в данном случае, например, это одна из моих, ну, скажем, это, ну, может быть, 5% с моей дипломной работы. Например. Так, ну и вот еще одна такая иллюстрация. Да, но это было еще до этого. Это Леди Гага, здається. Так, ну расскажи, будь ласка, коли ми кажемо про фешн напрямок. Ви берете участь у місцевих якихось фешн показах? Наприклад, тут буде завтра фешн скарбниця. Ну, чесно говоря, я хотіла би, да, очень хотіла. В будущем как бы планирую, но просто, скажем так, бізнес берет больше, ну, больше у меня вытягивает энергии, и у меня просто не хватает времени заняться, потому что для того, чтобы пойти на показ, нужно сделать коллекцию, ну, даже капсульную коллекцию, как минимум с 20 вещей. Вот. У меня просто пока на это не хватает времени. То есть, как бы, дизайн костюмов, то есть тут не задействовано производство, тут задействована только я, поэтому, как бы, я полагаюсь сугубо на свои силы. Вот. А це, до речі, це ескіз якийсь, да? Ми зараз да, бачимо. Це одні з ескізів, одні з робіт, зроблені за останні, там, я не знаю, 10 років, допустим. Вот. А, наприклад, я брала участь для молодих дизайнерів в Vogue-показі в Мілані. В Україні я ще поки не участвувала, ну, може бути, ще в будущем в проєктах. Це просто із-за того, що, як би, нету времени поки свободне, тому що строю свій бізнес. У нас, до речі, зараз хлопці-оператори, тут дуже цікавляче. Чи робите ви костюми для чоловіків? Да, все задают этот вопрос. Ну, скажем так, вообще я планирую, обратно-таки все упирается во время, но единственный мужчина, для кого я делаю костюмы, это пока мой брат. Ну, то есть это то, что для его каких-то выступлений, ну, я делала костюмы. Я вам одразу пораджу двох ще. Просто, знаєте, у нас... Ну, Іван вже зацінив ваш капелюшок. Просто кожного ранку прямі ефіри, ми вже не знаємо, що вдягати. Ну, можу сказати, наприклад, для Аліси в «Стране чудес» я робила костюм, ну, скажімо так, в стилі барокко, а для мужчини, тобто для соліста камерного хора. І там був костюм зайця з масками, з шляпою, як би... Костюм зайця – це... Один, напевно, ну, это не тот заяц, который плюшевый мишка. Это вот, ну, скажем так, костюм мужчины 18 века, что-то среднее, но именно с масками зайца. То есть вот такое вот сочетание. А, чи був у вас такий досвід робити щось для таких знаменитостей? Коли працювала у Мілані, можливо? У меня был опыт, я где-то полгода работала в Америке, в Лос-Анджелесе. Да. Вот, и я работала в сфере, ну, тоже костюмов частично, это была моя вторая работа, для малобюджетных фильмов, то есть это были короткометражки, то есть это не были звезды, хотя, может быть, уже некоторые из них звезды, честно, не мониторю ну, судьбы людей, с которыми я знакома там 5-7 лет назад, вот, с этим было, и в Италии был тоже эксперимент, что-то там как бы делали, ну, не сильно известные люди, но, например, я когда делала фотосессии своих собственных работ, и сейчас модели, которые приехали, они тоже были начинающие, как и я, только мы делали совместные работы с фотографами, моделей, ну, как я, как дизайнер, то есть я была организатором всех, скажем так, фотосессии, иногда были фотосессии на крыше, были, ну, иногда сумасшедшие идеи. И вот эти модели я сейчас вижу на показе известных очень кутюрье. До речі, знову ж таки, я хочу звернути увагу на ескізи. От це ляльки, я так розумію. Да, это был, это, скажем так, тоже одно из частей хобби. Когда-то, лет, наверное, 7 назад я начала пробовать делать куклы. Вот, и у меня была идея, почему бы, если я делаю капсульную коллекцию свою, почему бы не сделать мини-вариант в куклах. Вот, я как бы сделала с тех же тканей, со всех, ну, то есть, только немножко таком... Не хотелось повторять полностью лицо моделей, да, хотелось сделать больше карикатуру на них. Вот, ну, мы бачимо зараз тут така симпатична білявочка. Да, ну, можно так сказать, да. То есть, как бы, ну, и как бы приходилось делать мебель для них, то есть куклы, ну, и вот как бы так. Это такое хобби, когда есть время, тоже занимаюсь. Як у вас на це вистачає часу і натхнення? Не сплю. Знаєте, це так досить цікаво. От ми зараз
Лише під час розмови дізналася, що у нас в Чернігові є такі люди, які працюють і в Мілані, і в Америці. Ну, це було, я на два города більше. Зараз все-таки на Києві, на Чернігів живу. Тобто в Чернігові є фешн, є дизайнери, є таланти. А чи є у нас фешн-індустрія, на вашу думку? Какой неожиданный вопрос. Я думаю, ну, честно говоря, когда я училась в Киеве, да, 10 лет назад, то я считала, что ее нет. Ну, то есть, ну в Киеве зараз есть, там постоянно эти Fashion Week. Да, ну оно как бы есть, но ну, если сравнивать, например, с показами ну, тех же стран-лидеров, да, то как бы разница большая. Ну, как бы так. Но я могу сказать, с тех пор, когда я вернулась после Италии, после Америки в Украину, большая разница, большое изменение, то есть много появилось молодых дизайнеров. То есть, мне кажется, мода начинает у нас зарождаться. То есть я вижу даже как, ну, например, если сравнивать, да, что касается моды, то, что, ну, то, что показано на показах в Нью-Йорке, то, что показано на показах в Италии, да, и то, что носит, скажем так, обычный народ, да, который... Это две большие разницы, я кажу. Нет, это не, ну, это не совсем большие разницы. Я скажу, что в Украине мы отставали так раньше лет на 10. То вот сейчас мы отстаем на 2 года. То есть я так думаю, что скоро мы догоним и перегоним. Тоді природньо наприкінці нашої розмови, у нас вже залишається так секунд 30 приблизно, ваші поради тим людям, які хочуть себе пов'язати. От хто починає лише там, бере голку з ниткою в руки. Ну, скажем так, наверное, никогда не останавливаться, да, верить в себя и постоянно пробовать, и, скажем так, наверное, не жалеть себя. То есть, если там что-то вот, ну, даже тот же труд с иголкой, да, иногда бывает, ну, скажем так, с ногтями это не сделаешь. То есть, нужно себя не жалеть, постоянно работать, стараться, и тогда будет результат. Так, ну що ж, дякуємо, що прийшли сьогодні до нас. Тепер наші чернігівці знають, спасибо. Що серед нас у Чернігові є такі люди, які працювали у Мілані, у Лос-Анджелесі і не зупиняються, працюють на індустрію моди і зараз. Друзі, наша програма продовжується. Не перемикайте.